усі, хто зараз з нами, новини у файному ранку. Як надавати першу домедичну допомогу і робити легеневу-серцеву реанімацію? Сьогодні у Тернополі навчатимуть усіх охочих представники громадської організації «Захист патріотів» з Києва. Проводитимуть навчання з 9 до 17 години у молодіжному центрі Тернополя, що на вулиці Йосипа Сліпого, 3. Організовують тренінг члени Тернопільської міської організації «Спілка української молоді в Україні» і громадська організація «Захист патріотів», каже голова Тернопільської організації «Спілка української молоді в Україні» Леся Голик. Ми вирішили провести такий тренінг в першу чергу для членства нашої організації, власне, з тою метою, що йде початок виховного сезону, а СУМ – це є організація, яка займається вихованням молоді, багато таборуємо, багато мандруємо, і, власне, вважаємо, що виховник повинен мати такі основні базові вміння по наданню першої домедичної допомоги, незалежно від віку та статусу. Оскільки тренерів, яких ми запрошуємо, вони є з Києва, то вирішили ще по можливості долучити всіх бажаючих до участі в цьому тренінгу. Леся Голик каже, громадська організація «Захист патріотів», представники якої будуть проводити навчання, діє з 2014 року. Її створили для того, щоб навчати військових надавати першу домедичну допомогу під час бойових дій. Більше про тренінг дивіться о 19-й годині і на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. О 10-й годині на Тернопільському ставі стартує Кубок України з ловлі риби на мормишку на льоду. У всеукраїнських змаганнях бере участь 11 команд. Триватимуть вони до 3 березня. Про це повідомив капітан тернопільської команди Ігор Музичка. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорозі ожеледиться. Вітер північно-західний – від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря – від 2 градусів морозу до 3 тепла. Завтра в області також хмарно з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний – від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі – від 2 до 7 градусів морозу, в день – від 4 до 9 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.